Котику, котику, котончик, який хорошенький котик, біжить собі, тихоє, та не тільки не царапи мене, я ж тобі китик не облизаю, не трогай тебе, так? Ні. Котик, котунчик, котунчик, ну не кусай, це больно ж, не буду я тебе тримати, такий косяка, вообще, що це таке, а хочеться лапки потримати.